У столиці постановили, на периферії обговорюють. Півтора місяці тому в Україні стартувала судова реформа. Вона передбачає часткове скасування суддівської недоторканності. В судах першої інстанції почнеться переатестація. Вищі спеціалізовані суди господарський, адміністративний, а також цивільних та кримінальних справ припинять існування. Їхні ж функції візьме на себе Верховний суд, склад якого переоберуть. Венеціанська комісія спеціально для України зробила виняток, дозволила майже повне перезавантаження ВСУ. От тільки про нововведення більшість українців взагалі не знають. Це буде тоді вже новий суд, і для нового суду потрібні нові судді. Тобто для України вони, в принципі, відкрили можливість набрати повністю новий склад. В регіонах інформації і комунікації того, що відбувається в Києві, як люди сприймають ці реформи, чи вони їх розуміють, чи вони хочуть додаткових змін, чи взагалі вони не хочуть змін, відсутня такий існує такий вакуум. У столиці обіцяють, Вища кваліфікаційна комісія відбере тільки кращих з кращих для Верховного суду. Цікавитимуться і репутацією, і деклараціями слуг Феміди. Потім кандидатури розглянуть у Вищій раді правосуддя і лише згодом їх затвердить президент. Судді мають бути незалежними, і це як одна з гарантій їхньої незалежності. Роль президента звужується тільки до символічного призначення тоді судді. А поки у Києві пишаються революційними змінами, у провінції констатують, громадськості тепер доводиться мати справу вже із затвердженими судовими інноваціями, змінити які ніхто не здатен. Очевидні ж наслідки якісного оновлення судової царини фахівці з Мін'юсту обіцяють лише за 3 роки. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.